дякую тобі за те, що ти мене терпиш як свого коханого, як музиканта. Це дуже для мене важливо. І чесно, я не знав, як показати свої почуття, тому все, що я можу тобі сказати, це в пісні. Ми тут одні, зупинися час, позаду всі пісні, цей момент для нас. Втрачені слова ми не повернем, та й на все життя ми свої знайдем. На вулиці без нас горять вогні пітьмі, цей момент для нас. Та що ти скажеш, так чи ні? І вона сказала так! Люди самі все кажуть, гірко! Дивіться, вам оплески, передусім